як названі сила лева в тобі. Наш президент Володимир Зеленський заявив, що Україна надійшли запит до Північно-Атлантичного альянсу для скликання засідання Рада Україна-НАТО, на якому будуть обговорювати питання посилення української системи протиповітряної оборони. Глава держави вкотре нагадав про дискусії, пов'язані із тим, як Сполучені Штати та інші західні союзники долучилися до відбиття атаки Ірану на Ізраїль із використанням ракет і дронів. І каже, за ці 2 дні ми уже чого лише не чули. Про різні конфлікти тут, у Європі і на Близькому Сході. Різні рівні загроз, різний повітряний простір, хоча однакові шахеди і балістика. Про різні загрози ескалації. При цьому президент підкреслив, що успіх в усіх, точніше, випадках йдеться про однаково цінні людські життя, які повинні захищати на одному рівні від терору. Україна зробить запит на скликання засідання Ради Україна-НАТО щодо захисту неба, постачання систем протиповітряної оборони, відповідних систем і ракет. Президент оголосив, зрештою, ці, скажімо так, плани, але не уточнив деталей. І після того ми з вами проговорювали вже на початку, як вийшов Меттью Міллер і заявив про те, що не будуть Сполучені Штати або літаки Сполучених Штатів збивати шахеди чи ракети від Російської Федерації, бо це означатиме фактично початок, може закласти початок до Третьої світової війни. Тому плани є, але як вони будуть реалізовуватися, це ще під питанням. Але напередодні Зеленський після засідання Ставки Верховного Головнокомандувача заявив, що західні держави можуть так само допомогти Україні захиститися від російських атак, як і Ізраїлю під час отих іранських ударів. У Білому домі заявили, що Сполучені Штати відмовилися від будь-якої участі у війні в Україні, тому не збиватимуть російські дрони або іранські дрони, які запускають росіяни, як вони це робили в Ірані. Офіційно Джон Кірбі заявив, що в Україні з Ізраїлем різні поля бою і різні картини загроз. Зрештою, Меттью Міллер це у черговий раз наголосив під час брифінгу. Але, окрім того, наш президент Володимир Зеленський вірить у те, що Китай може допомогти відновити справедливий мир для України і стабільність у міжнародних відносинах. Зацитую його слова: «Китай дійсно може допомогти відновити справедливий мир для України і стабільність». За словами президента, зараз ведеться активна підготовка до першого глобального саміту миру у Швейцарії і робота над тим, аби цей саміт, зрештою, був результативним. Зеленський подякував усім лідерам різних держав, які висловили готовність узяти участь у цьому саміті. Також він подякував канцлеру Німеччини Олафу Шольцу, зокрема за його сигнали з Пекіну. Я, до речі, нагадаю, що скільки саме країн візьме участь у цьому саміті миру глобальному у Швейцарії, ще точно не ясно. Попередньо, за даними ЗМІ, йдеться про участь від 80 до 100 різних держав. Так само, як і формат, є ще невідомий. Попередньо хочуть закласти в основу мирний план Зеленського і надалі вже його обговорювати. Але лідер Китаю Сі Цзіньпін заявив, що підтримує проведення мирної конференції для врегулювання української кризи, як він називає. Я додам, що Китай не називає війну в Україні війною, для них це криза, так вони принаймні говорять на офіційному рівні. Але Китай підтримує, зрештою, цю ініціативу тільки якщо у ній візьмуть участь і Україна, і Росія. Китай заохочує і підтримує усі зусилля, що сприяють мирному врегулюванню кризи, як вони її називають, виступає за своєчасне скликання міжнародної мирної конференції, схваленої російською та українською сторонами, з рівною участю усіх сторін і чесним обговоренням усіх мирних варіантів. І готовий підтримувати тісну комунікацію з усіма зацікавленими сторонами. Про це Сі Цзіньпін заявив вранці 16 числа, ще під час зустрічі з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Шольц і Сі, коментуючи війну в Україні, заявили, що віддані цінностям і принципам статуту ООН, вони виступають проти використання ядерної зброї та нападів на мирні ядерні об'єкти, належним чином вирішують питання міжнародної продовольчої безпеки і дотримуються міжнародного гуманітарного права. Але Сі також заявив, що для відновлення миру в Україні слід дотримуватися наступних принципів. По-перше, зосередитися на загальній ситуації миру і стабільності, а не переслідувати егоїстичні інтереси. По-друге, охолоджувати ситуацію, а не підливати масла у вогонь. По-третє, створювати умови для відновлення миру, а не сприяти подальшій інтенсифікації конфліктів. Перепрошую.
І по-четверте, зменшити негативний вплив на світову економіку і утриматися від дестабілізації глобального промислового ланцюга поставок. Стосовно 3 останніх пунктів, про які говорив Сі Цзіньпін, видання «Політіко» із посиланням на свої джерела пише, що якраз таки ці 3 пункти останні, тобто 2, 3, 4, вони були адресовані Європі, щоб Європа врешті вмовила Україну сісти за стіл перемовин і перестала постачати озброєння для України, щоб не ескалювати, як він каже, кризу в Україні. От таку от маємо ситуацію. Наскільки, зрештою, це правда або неправда, ми поки що не знаємо, бо «Політіко» писало про це, посилаючись на власні джерела, анонімні і, знову ж таки, не названі, тому, зрештою, розглядати це як якусь офіційну версію поки зарано.